Не можна варити борщ та гулитись. Християни Закарпаття сьогодні відзначали одне з найбільших річних свят – лавосіки. Небезпечні комбінації на центральній площі. У Мукачеві пройшов фестиваль із бойового мистецтва «Хортингу». З будинку культури в туристичний центр, як у Ясіня, з'явився унікальний музей. Голий король та повна зала. В Ужгороді пройшов довгоочікуваний концерт гурту «Бумбокс» у підтримку нового альбому. Вітаю всіх у нашій студії. Час пік в ефірі, тож далі актуальне. Дитина під колесами. У Мукачеві на вулиці Ужгородській біля пішохідного переходу водій автомобілю Volkswagen збив 15-річну дівчинку. З місця аварії її забрала швидка допомога в Закарпатську обласну дитячу лікарню. Також в автомобілі знаходилася вагітна жінка, яку медики відправили до найближчої лікарні. Про подробиці шокуючої аварії – Віталій Керестен. У Мукачеві по вулиці Ужгородській на пішохідному переході водій «Фольксвагена» збив 15-річну дівчинку. У салоні разом з ним була вагітна жінка. Водій був тверезим, не зволікав та викликав швидку самостійно. Дитину доставили у травматологічне відділення Закарпатської ОДЛ. Дитина поступила в середньому стані важкості, в неї є пошкоджена ліва ключиця, перелом, в неї є множинні садна лиця, в неї є рани верхньої губи і лівої скроневої ділянки. Дитина потребує стаціонарного лікування. Значить, дитині вже зроблені первинна хірургічна обробка скроневої рани скроневої ділянки і верхньої губи. Дитина буде дообстежуватися. В плані тому, що, можливо, треба буде робити оперативне лікування. Мати постраждалої спілкуватися не бажала. Воно й очевидно, адже трагедія застала їх зненацька. В поліції запевняють, що цей випадок – наслідок порушення правил дорожнього руху. За фактом ДТП слідчий Мукачівського відділу поліції відкрив кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху». Водій даного автотранспорту, який здійснив ДТП, це мешканець міста Мукачева, 79-го року народження. Сам чоловік викликав швидку медичну допомогу та повідомив правоохоронців. На щастя, в ДТП на Ужгородській обійшлося без жертв. Але варто відзначити, що ця ділянка дороги – одна з тих, де аварії трапляються нерідко. Тож водіям і пішоходам потрібно бути особливо уважними. Забравши 27 людських життів і зруйнувавши вщент кілька островів Карибського басейну, рекордний ураган Ірма втратив силу. Збитки від урагану, що пронісся штатом Флорида у США, підраховують і досі. Проте Ірма була такою сильною, що перевершила попередні буревії. Досі в шкалі кваліфікації ураганів було 5 категорій, а от Ірмі присвоїли 6-ту. В результаті урагану стихійного лиха більше 3 мільйонів об'єктів в штаті залишилися без електроенергії. Очікується, що затоплення у Флориді становитимуть 3-4 метри над рівнем моря. Нагадаємо, влада штату за кілька днів до стихії оголосила масштабну евакуацію до 6 мільйонів людей, що становить близько чверті населення. Розтрощений вщент «Мерседес». Мешканці мікрорайону Доси в Мукачеві сьогодні зранку помітили понівечений автомобіль, який стояв на вулиці Дмитра Донського біля одного з будинків. На машині розбиті вікна, фари та відламані дзеркала. Очевидно, хтось сильно познущався. Обставини наразі невідомі, але поруч із «Мерседесом» наші кореспонденти помітили камінь. Угорщина шантажує Україну можливістю жорстокої відповіді за розширення прав державної мови в законі про освіту. На думку Будапешта, він обмежує мовні права угорської меншини на Закарпатті. Угорська влада закликала скасувати мовну статтю закону України про освіту або ж внести зміни з урахуванням потреб меншин. До речі, під час голосування за вказаний законопроект закарпатські нардепи розділились. Причиною, очевидно, став конфлікт між державницькою позицією та бажанням не втратити прихильність нацменшин. А от голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль в унісон з офіційним Будапештом закликав президента України Петра Порошенка ветувати закон. Християни Закарпаття відзначають сьогодні одне з найбільших річних свят – лавосіки. За церковним календарем – це день усікновення голови святого пророка Предтечі Хрестителя Господнього Івана, або, як кажуть у народі, голова сіка. У цей день не можна варити борщ, нічого різати, а чоловікам голитися. Крім того, це час суворого посту. А от як відзначали голови сіків Мукачевці, розкаже Юлія Коротких.
Тиждень для християн розпочався великим святом. 11 вересня православні та греко-католики традиційно відзначають усікновення глави Івана Хрестителя, попередника Ісуса Христа, що пророкував пришестя Сину Божого та згодом хрестив його у водах Йордану. Я голос упів, що в пустині прийшов приготувати дорогу для Господа. Оцей Іван Хреститель каже. Тоді каже, ну чому ти туди хрестиш? Чому? Я кажу, хрещу хрещенням покаянням. А той, що ззаді мене, якого ви не знаєте, той вас буде хрестити Духом Святим. Це є важливо. І коли я побачив Христа, каже, це Агнець Божий, який гріхи світу забирає. І віддає своє життя за наше життя і за наше спасіння. За святим письмом цього дня цар Ірод обезголовив Івана Хрестителя на прохання дочки Іродіади Соломії та подарував голову Натаці як дарунок за танець, котрим юна танцівниця дуже догодила царю. Традиційно християни цього дня тримають строгий піст. Усікновення глави Івана Хрестителя – дуже такий праздник особливий, зато всі так празнують його. Строгий піст, якби сумне, він вистраждав за віру. І все, і постраждав за то. Ну, молитися обов'язково. Якщо йдуть до храму, значить обов'язково йдуть помолитися за здоров'я своєї сім'ї, за померших дати на службу, за оздоров'я дати на службу. Кажуть, у день усікновення глави Іоанна не можна різати нічого круглого, навіть хліб, та й взагалі користуватись ножем. Проте, на думку парафіян, головне цього дня – піст і молитва. То я дуже багато всяких, як кажуть, забобонів, що то не можна робити, то не можна робити, то не можна приносити там, не можна ножом користуватися. І стараюся сьогодні дотримуватися посту, практично все. По можливості, якщо є можливість прийти до церкви, послухати службу Божу. Вшановуючи пам'ять великомученика, котрий не боявся чесно та відкрито обирати істину, священнослужителі закликають усіх християн долати страх та сором і рішуче викривати та протистояти в суспільстві всякому беззаконню, агресії, несправедливості і неправді. До уваги жителів та водіїв Ужгорода. Вже завтра на площі Шандора Петефі стартує початок капітальних ремонтних робіт. Реконструкція передбачає заміну дорожнього покриття та всіх комунікацій площі. Тому автошляхи, які ведуть на площу, будуть перекриті. Спочатку дискомфорт, однак у майбутньому Європейська площа. Владислава Мазур продовжить. Вже завтра з 9-ї години на площі Петефі від вулиці Митрака до Льва Толстого кардинальні зміни. Тут починається капітальний ремонт, реконструкція інженерних мереж. Тому з обіду проїжджа частина буде перекрита. Це перший етап робіт, який триватиме близько 2 місяців і коштує майже 3 мільйона гривень. Ми починаємо організаційні питання з 12.09.2017 року. Буде ограничене движення по площі Петефі. Буде одна сторона, кругове движення буде закрита. Вот, по возможности, то есть просьба такая, спланировать какие-то там в дальнейшие маршруты жителей города, минуя Петефи. То есть от нас мы сделаем все возможное, чтобы в кратчайшие сроки закончить монтажные работы по демонтажной, вывоз мусора и восстановлению, скажем так, движения на площади Петефи. Роботи проводитимуть, так би мовити, знизу до гори. Спочатку мінятимуть комунікації, далі – мощення, фасади і покрівлі. По всій території прокладуть бруківку з виходами на вулиці Митрака та Мукачівську. А в самому сквері планують встановити невеличкий фонтан. На сьогоднішній день це повністю реконструкція всіх мереж. Це стосується водопроводу, це стосується каналізації, це стосується газу, електроенергії і так далі. То повністю буде все замінено. Замінено для того, щоб потім, у 2018 році, було зроблено повністю покриття і проведений відповідний стан, нормальний стан дана площа. Керівники проекту наголошують, загальний ремонт буде тривати не 2 місяці і навіть не півроку. Заміна комунікацій та благоустрій займе не менше, ніж 2 роки. Мета проекту – не лише оновити площу, а й дати поштовх бізнесу та новим робочим місцям. Це робота, ви маєте зрозуміти, і мешканці нашого міста теж повинні розуміти, що вони будуть проводитись не на місяць і не на 2 місяці, а це буде досить довгий період часу. Відповідно, при виконанні певних робіт рух по даній площі буде відновлений, але це вже буде повністю запущена робота. Це була кропотлива робота як інженерної частини, так і
міської ради, тому що такі роботи взагалі, якщо так розібратись, то ніхто не пригадає, коли вони навіть з інших часів іншої держави виконувалися. До водіїв прохання врахувати схему об'їзду, а до ужгородців та гостей міста з розумінням поставитися до тимчасових незручностей. Били скло, ламали дошки та кидали ножі в дівчат. У Мукачеві відбувся фестиваль бойового мистецтва українського походження «Хортингу», яке всього за 8 років встигло набрати масштабів світового рівня. Небезпечні комбінації відпрацьованих рухів та захват публіки оцінив Віталій Керестен, тож він і продовжить. Дисципліна бойового духу на центральній площі Мукачева. Тут відбувся перший всеукраїнський фестиваль «Хортингу». Могутність бойового мистецтва демонстрували призери чемпіонатів Європи та світу, майстри спорту України і міжнародного класу. Розбивання тверді тіла проходить. Это мероприятие спорта, дружбы. Мы знаем, что уже очень популярным стал этот вид спорта, как хортинг. А в этом году он уже стал национальным видом спорта. И поэтому сегодняшнее выступление на территории Закарпаттия, Мукачева, Мукачевского района, мы пытаемся людям показать этот новый вид спорта, которому 8 лет. Привлекати людей к этому виду спорту, тим більше він разносторонній. Хортинг позиціонують не лише як бойове мистецтво, а як систему комплексної фізичної підготовки, самовдосконалення, морального, духовного та культурного виховання. Здобутки національного мистецтва продовжують розширювати свої кордони. Не будемо далеко ходити за приміром. Ми виступали в апрелі на чемпіонаті Європи. Наша команда з Мукачева іменно виступала. 9 чоловік, 9 перших міст. Тобто останній чемпіонат Європи пройшов для міста Мукачева дуже отлично. Організатори обіцяють зробити фестиваль традиційним і закликають приєднуватись до бойового мистецтва українського походження. Поки одні ламали дошки і кидали ножі, інші спортсмени демонстрували свої вміння у роботі зі шпагами. У Мукачеві вже традиційно провели Кубок Мукачева з фехтування серед юнаків та дівчат. Аби пройти випробування у трьох вікових групах, фехтувальники з'їхалися з різних куточків України. Про змагання юних мушкетерів – далі в сюжеті. Гострих ударів вони не бояться. Шпажисти з різних куточків України приїхали позмагатися у відкритій першості з фехтування Кубок Мукачева. В залі Мукачівської ДЮСША традиційно під час цього спортивного заходу вболівальники, тренери і готові до перемоги фехтувальники. Цей турнір вже у нас проводиться другий рік. Минулий рік у нас був перший турнір, який проходив в кінці весни, на початку літа. Планувалось також провести і цього року ці строки, але там були у нас деякі технічні накладки і не вийшло, так що ми перенесли на осінь. Участь у змаганнях взяли спортсмени з Хмельницької, Київської та Львівської областей. Цьогоріч учасники боролися у трьох вікових групах серед хлопців та дівчат з 2004 по 2008 роки народження. Я ходжу на фехтування вже рік, десь півтора може. Чому саме обрав цей вид спорту? Ну, я дуже любив битися на палках і мене мама захотіла записати на фехтування. Це цікавий спорт. Там дуже можна дуже гарно двигатися можна. Добре. Я 3,5. За своїх мушкетерів болівали і батьки, і тренери. Кажуть, діти пишаються тим, що вони у спорті зі зброєю в руках. Зазвичай прихильники фехтування вже з раннього дитинства бігають з палицями, яким на заміну приходять шпаги та рапіри. Ми вже їздимо десь років 3, і це добре, ми для неї підтримка, вона для нас наша надія. І ми її підтримуємо. Саме позитивне – це працювати з дітьми, бачити, як вони навчаються, як вони ростуть. Особливо подобається вік приблизно 10-11 років, коли вони вже 3-4 роки займаються, мають певно нароботений елемент напрацьований і використовують його в боях. І дуже цікаво дивитися саме власне на свою роботу, на те, як ти дитині привчаєш і навчаєш, і вона це робить. Найсильніших фехтувальників нагородили почесними призами та сувенірами. Наступного року Кубок Мукачева знову збере усіх прихильників фехтування. Організатори обіцяють вигадати нові цікаві родзинки.
В Ясіня скоро з'явиться унікальний музей Гуцульщини. Роботи наразі тривають над облаштуванням споруди та внутрішніх приміщень. Таким чином, ініціаторам вдалося одним пострілом вбити двох зайців, врятувати стародавню будівлю будинку культури та спроектувати ще один туристичний центр. Більше про це Юрій Павлишинець. Автентичний інтер'єр та виключно природні матеріали. Ось яким буде майбутній музей Гуцульщини. Над його створенням працюють уже майже рік. Хоча активні роботи і розпочали недавно, головний експозиційний зал та хол практично готові. Буде виставлено такими цілими населеними пунктами 21 населений пункт Рахівського району Закарпатської області і може один населений пункт по згоді Тячівського району села Лопухово, а також будуть виставлені 7 районів гуцульських, 2 з них Чернівецької області, Вижниці і Путилля, і 4 Івано-Франківської області, це Коломия, Надвірна, Косів і Верховина. Над розташуванням музею довго не замислювалися, використали давній будинок культури, який таким чином врятували від руйнування. Зовнішні роботи також майже завершені. Стіни обшивають смерекою, дах та вікна повністю нові. Щодо експонатів, то їх формуватимуть за принципом районування та в хронологічному порядку. Кожен населений пункт свої костюми від вишитої сорочки, кептари, постолів, запасок до пасхального яйця або крашенки, або галунки, в залежності, як її хто називає. І хочемо тут всі ото експонати повиставляти так по відділах, розділах. Музей стане третім у селищі, яке за останні роки стрімко розвивається в плані туризму. Матимуть можливість гості і активно ознайомитись з історією гуцулів. Так, навпроти музею на Тисі облаштують спеціальну інтерактивну експозицію. Туристи будуть мати змогу проїхатися, як у давнину 200 років тому назад, на Бокорі або на Дарабі, як їх називають гуцули, по річці Тиса у національних костюмах. Їм віддадуть костюми. Попереду ще багато роботи. Однак гарна ідея буде реалізована, що дозволить трохи більше зазирнути у глибини гуцульського буття. Ужгород став третім містом, в якому пролунав новий сингл концертного туру «Голий король» від Бумбоксу. До чергового альбому входять 5 пісень, 4 з яких абсолютно нові, а одна записана з гуртом «Оторвальд». Турне українського гурту стартувало 7 вересня і охопить 21 місто України та 5 інших країн – Польщу, Португалію, Іспанію, США та Канаду. Чим Ужгород підкорив Бумбокс, розкаже Владислава Мазур. Бумбокс завітав Ужгород із новим альбомом. Свого «Голого короля» український гурт презентував у рамках всеукраїнського турне. В драмтеатрі звучали не лише нові, а й вже добре відомі композиції гурту. Як розповів соліст гурту Андрій Хливнюк, ідея нового альбому доволі проста. Всі ми королі і всі ми голі. Майбутнє залежить лише від нас, і тільки ми повинні контролювати свого внутрішнього короля. Це виключно вузьконаправлене, дуже для вузького числа, там буквально там мільйон людей, не більше, ну 2, 10, 100. Інформація тільки для тих людей, які люблять музику. Причому музику різну дуже, тому що команда називається «Бумбокс» і залишає за собою право бути непередбачуваною у змішанні стилів і наступної платівки. І захоче записати альбом фолковий, запише, захоче хардрок, буде хардрок. Обкладинку платівки прикрашують сюрреалістичні твори київського художника. Тут переважно сцени відродження, які вписали у київські сірі та урбаністичні буденні місця. Вони якраз найкраще і відображають головний зміст пісні «Голий король» і всього альбому загалом. Ця його серія називається «Повсякденне життя богів». Він зміксував тут роботи видатних художників, славетних і дуже давніх, судячи з усього часів Ренесансу, з буденністю, урбаністичною буденністю сьогодення. От. Це як не найкраще підійшло стилістично під
концепцію платівки «Голий король» і про, в принципі, про той меседж. Відомий український гурт рідко буває на Закарпатті, але тут завжди насолоджується містом і тутешніми людьми. Андрій поділився, що його надихають тихі вулички та смачне безалкогольне пиво у місцевих пабах. Ми рідко буваємо на Закарпатті чомусь, я не розумію чому, але так стається. Мабуть, що інші міста більші, там частіше кличуть, ще щось. І тільки на квиткових концертах вдається, або там на якийсь день міста, заїхати до вас. І це дуже тішить, що це комусь потрібно, що приходять журналісти, що ми надпопулярна, легендарна, якісь там ще ці всі слова, команда, клас. І що нам вдасться сьогодні погриміти трошки у вас барабанами і гітарами. Це приємно. Вчора був чудовий вечір, ми шорхалися напівтемним центром міста, тихо, класно, майже ніхто тебе не сіпає, смачне безалкогольне пиво. Було непогано. Послухати легендарний гурт «Бумбокс» виявило бажання чимало охочих серед фанатів і дорослі, і малі. Зала не пустувала, оплески також не вщухали. Наступна зупинка гурту – місто Полтава. Саме вона після Ужгорода дізнається про нову історію «Голого короля». Це все на сьогодні. Дякую за увагу та довіру. Читайте нас та відвідуйте у соцмережах. Там багато корисної інформації. На все добре.